Добрий день. Отак ми дізкуємо під пшеницю. Ну тут ми пшеничку не будемо сіяти. Ми сьогодні вже посіяли. Отакими дісками. Прицепними. Вони в нас вже дан 2,5 пм. Вже года 3 їм. Поки ще нічого їм не робили. Так що так, отакі. І зараз покажу, як вони складаються. Ну, в транспортному положенні, які вони. Так вони ось і тягнуться. Це я края обходив, щоб не пригати, було окучено. Подсолнух був окучений. М'ягенько все. Там, де є, навіть порядку йдеш, то забиває, ну, рівняє. Переколачує. Ось. Рулетки в мене нема. Не носю з собою, мені нема. Коли її носить, бо зараз він добиватиме. Не знаю, тут сантиметрів може до 10. Це так, що края обійшли. А як робимо під пшеничку, тоді швидше. Ось заразиха у нас тут була на полі. Ну, по крайній мірі, сипе. Подсолнух в середньому такий, більш-менш. Головки хороші. Так що, зараз покажу в транспортному положенні, як складаються вони. Ось така штучка. Так, тут ще шплінтується. Підножка. І так складається. Так що то такі діла. А це батько тут края обійшов. І один круг. Виходить. Казав в один край, я тут не помню скільки гони, в один край виходить в нього пошти повинен бункер, а скільки в бункері не знаю, надо важити. Так що тут такі у нас діла. Ще осталось нам небагато косити, думаємо за 2-3 дня спустимо. Так що всім спасибо, до свидания.